Нещодавно у спільноті «Типове Рівне» користувачі опублікували відео, на якому жінка із трьома дітьми із цього контейнера дістають речі. Активісти громадської організації «Час дій», які встановили цей контейнер тут, говорять, що це не вперше, проте зробити із цим нічого не можуть. Фізично ми нічого не можемо зробити. Максимум ми можемо подзвонити нашому водію, і він максимально швидко приїде, забере речі, але тут нема ні охоронця, і все це на совість громадян. Коли таке робляться, ми просимо тих людей хоча б закидати цей одяг знову в контейнер. У поліції ж не вбачають у таких діях протизаконності, зазначають, що власник контейнеру із заявою до них не звертався. Проте й у такому випадку такі дії важко було б кваліфікувати як крадіжка. Ну, навряд чи це може бути крадіжкою, навіть дрібною, через те, що це нібито як контейнери для нужденних, як ви самі сказали, для безхатьків. Максимум, що вона може зробити, це зауваження. Максимум, що вона може зробити, це встановити особи цих людей, так, які це роблять, відібрати в них, наприклад, пояснення, запитати, для чого вони це роблять. Люди, котрі вирішують віддати речі на благодійність, які їм, по суті, і так не потрібні, чи важливо для них, як ці речі потраплять до нужденних? Через руки волонтерів чи через руки, власне, самих нужденних? Немає. Тобто немає різниці, вони можуть собі залазити, спокійно забирати? Так. Я думаю, люди здають сюди речі, просто які їм не потрібні. І якщо люди забирають, це забирає той, хто їм, кому це дійсно потрібно. Та навряд чи є. Людина не завжди може знайти ваш адрес цієї організації. А одяг треба, погода ж міняється, може сама щось вибрати собі. Ну тільки тут доступу ж немає, я не знаю, це ж прийдеться викидати, воно трохи буде гарно. Якби воно було розложено, розвішено, звичайно, це було краще. Розкидати одяг безумовно, що це не гарно. І думаю, що потрібно, може, удосконалити, щоб туди вони не змогли залазити, а тільки через волонтерів, щоб було охайно, чисто в нашому місці. Це обличчя нашого міста. Коли в центрі міста лежить купа одягу, навіть це там не сміття, це одяг, але це не гарно, це не красиво. Тут Покровський собор, тобто це не є добре. Зібраний у контейнері одяг піде не лише у дитячі будинки, сиротинці, інтернати чи для малозабезпечених. Також усі нужденні можуть прийти в офіс громадської організації на Київській 10А, який з понеділка по четвер, із 9 до 4, віддає одяг усім, хто його потребує. І для цього не потрібно лізти всередину контейнера. Вадим Мороз, Михайло Куштирчук, у ритмі подій.